Питання заключається слідуючого характеру. Скажіть, будь ласка, а чи відомо вам, що закладам шкільної і дошкільної освіти рекомендовано на новорічні свята утриматися від того, щоб були Діди Морози? В зв'язку з тим, я це пов'язую тільки з одним, що було якесь рішення управління освіти, міського управління освіти Івано-Франківської області. Чи відомо вам такі факти на території нашої Миколаївської області? Дякую. Я хочу сказати, що мені відомо, що таких фактів нема. Тому Діди Морози не заборонені. Я вам дякую, але ставлю вас до відома, що, на жаль, такі факти є. Завтра їду в МПГрілівську школу-інтернат привітати дітей, тому там буде Дід Мороз, Снігуренька. І ви Діда Мороза не побачите. Вікторія, разрешите, продовжую тему Діда Мороза. Уважаємые коллеги, депутаты областного совета, у меня есть вот такая информация. В Николаевском академическом художественном русском драматическом театре проходят новогодние праздники. Особенно обращаюсь к тем, кто находится в сельской местности. Я готов принять, сделать дополнительный спектакль и принять ваших детей, которые учатся в школе в сельской, бесплатно в театре. Пожалуйста, проявляйте инициативу. Я в прошлом созыве... Санта-Клаус. И Дед Мороз и Снегурочка тоже будет, не вопрос. Здесь пока что вопрос не стоит. Поэтому, пожалуйста, на новогодние праздники отдельно, если у вас будут предложения к концу учебного года, милости прошу, связывайтесь со мной, мы запланируем или для старших школьников, или даже для взрослых. Пожалуйста, приезжайте, я буду принимать. Потому что